І Савченко, і Рубан на волі. Вам не почулося. На самому початку вівторка, рівно о півночі, суд відпустив підозрюваних у підготовці масового вбивства, оскільки строк їхнього арешту сплив. Нового клопотання від прокурорів про подовження запобіжного заходу до суду кажуть, що не надійшло. За ґратами Савченко і Рубан, якщо пам'ятаєте, провели понад рік. Їм інкримінують учинення дії з метою насильницького повалення конституційного ладу. Слідчі доводять, що Рубан намагався ввести зброю з окупованого Донбасу, яку Савченко потім планувала використати для теракту під куполом Верховної Ради і для масових розстрілів у середмісті української столиці. Обидвоє підозрювані ті звинувачення геть відкидають. Після звільнення Савченко заявила, що буде боротися за цілковите виправдання. Її речниця запевнила, що вже у понеділок депутатка повернеться до роботи у парламенті. Наразі визначається дата наступного засідання суду, на якому обвинувачення не виключено, що знову клопотатиме про обрання для Савченко і Рубана нового запобіжного заходу. Про плани Рубана нічого не відомо, а от Савченко каже, на суд ходитиме, тікати з країни не збирається.